Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вийшли на вулицю, треба вже попоратись ввечері. Сьогодні в нас прохолодно вже на вулиці, весна закінчилась. Треба подивитися, скільки градусів. Мінус 1 градус у нас сьогодні. Зараз попораю щоденько, то буду йти до хати, так як холодно. І в мене сьогодні такий день, ми ялинку прибрали. Було день прибирання та готую їсти. Має приїхати свекруха, то треба щось приготувати смачненьке. Давно вона вже в нас не була. Рідко стали їздити, так як і тривоги. За тривог не їздять, бо страшно, звичайно, далеко їхати, цілий день треба їхати. І вже вік, важко їхати, цілий день висидіти на одному місці в електричці. З пересадками треба їхати. Але все-таки за внуком скучила, то приїде на декілька днів, то я то прибирала, то їсти готую. Треба щось смачненьке все-таки приготувати, то чекаю. Грається хоче. Це поки вімкнула камеру, він перестав, качався. Як кіт, то ліг і качався на полу. Зараз дам вам щось послухати. Як в нас нутрії розмовляють. Той, хто має нутрій, той знає. Оце цілими днями так. Виходиш на вулицю і думаєш, що воно таке, а потім згадуєш, що в тебе нутрії. Наробила ось вареники. Це солодкі з сиром. Будуть на десерт. Зараз в морозилку їх відправлю. А туди далі на вечерю приготуємо картоплю та м'ясо. Або в духовці запечемо, якщо буде світло, або можна навіть шашлик зробити. І буде така у нас вечеря, коли приїде свекруха. Думали м'ясо в духовці робити, та вирішили все-таки шашлик зробити. Світла немає. А тут зараз зробимо шашлик. Вареники будуть на десерт у нас. Та й буде у нас отака вечеря. Дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. До побачення!